Чому ми створили? Да? Тому що ми стикалися з тим, що коли люди приходять до нас працювати, да, в них не дуже є розуміння того, чим займається практика банківського фінансового права в Україні. І тому ну, ми так розуміємо, що це пов'язано з тим, що трохи по-різному навчають цього предмету в університетах, да, і більше там йде фокус на публічному фінансовому праві, на податках, на бюджеті і так далі. Да, це зовсім не те, чим ми займаємося. Да? Тобто це те, чим ми займаємося, це ось кредитування міжнародне, ринки капіталів, облігації, деривативи. Да? Тобто це зовсім не має жодного відношення до цього. Тому ми вирішили в якийсь час створити ось такий клуб, де ми розповідаємо, в нас є телеграм-канал, на жаль, тут, я не знаю, лінка немає, але там в перерві можемо проговорити. А люди через нього і прийшли, так що вони всі знають. А, супер. Ось, тобто є телеграм-канал, де ми намагаємось постити час від часу, якісь там новини і цікаві такі короткі теми, знову ж таки, які стосуються тим, чим ми займаємось. І плюс ми влаштовуємо періодичні заходи, де, власне, розповідаємо більш детально про те, чим ми займаємось. Тому запрошую вас приєднуватись, якщо ви хочете, бо вам цікаво бути в курсі, власне, безпосередньо того, чим, що робить практики банківського фінансового права у нас. Ну і, напевно, більш-менш, або трохи не більш, а менш в інших фірмах в Україні. Ось. Друге, так, тепер з приводу того, а тут всі з юридичних спеціальностей, чи ні? Ні. А ось КЕС є, да? Чи Київ School of Economics тут був, чи? Ні? Немає. Окей, а хто не з юридичних тоді? Ага, окей. А з якої спеціальності? Проєкт з португальської, але так само юридична сфера. Окей. О, окей, чудово. Тоді, я думав, що хтось, може, буде з економістів, буде мені трохи допомагати по питаннях то, фінансових, але ну, з португальською не буде, але сьогодні, але, в принципі, прикольна мова. Тоді вже я розпочну, власне, сьогоднішній захід, розпочну з того, чого ми подумали розказати більш детально про саме кредитні договори в проєктах міжнародного фінансування. У нас був попередній захід, де ми так загалом освітлювали сферу міжнародного кредитування, розповідали, що відбувається, якими інструментами і так далі. Цей захід ми вирішили присвятити більше, власне, розбору кредитних договорів. Чому? Тому що це є основний інструмент або основний документ, договір, да, який трапляється у будь-якому проєкті з фінансування. Це може бути фінансування як нове, коли кошти тільки залучаються, це можуть бути ринки капіталів, не всю, ну, тобто, коли ось єврооблігації, наприклад, випускаються, в частину з них базується також на кредитних договорах певна частина транзакцій. Реструктуризації боргові, великі, маленькі, з якими ми стикаємось, тим чи іншим чином ми все одно там дивимося на кредитні договори. Це можуть бути кредитні договори, які існували, які, власне, реструктуризуються. Це можуть бути якісь нові кредитні договори, де надається нове фінансування. Тобто це як щоденний інструмент, з яким ми працюємо. Друге, це стандартизованість підходів. Що мається на увазі? Як кредитні договори, які використовуються в міжнародних транзакціях, вони базуються на певних стандартних формах. Є така міжнародна асоціація, називається, їх декілька, ну, але одна з найвідоміших London Market, Loan Market Association, да, тобто це асоціація, яка складається з банків і з великих юридичних фірм. Он, бачите, ти кажеш, я останній прийшов, я на останній прийшов. Власне, вона була заснована для того, щоб на початку, для того, щоб уніфікувати продаж, купівлю, відступлення кредитів банків, для того, щоб можна було не витрачати банкам багато часу на аналіз всієї документації. Але
З часом вони перейшли на підготовку форм документів стандартних кредитних документацій, і зараз в них на сайті, ну, зараз вони готують багато форм документацій на велику кількість випадків. Основні договори, з якими ми стикаємося, основні форми договорів, з якими ми стикаємося, які для нас важливі, це, власне, кредитні договори. І часто на фінансових транзакціях, коли обговорюються умови, ми чуємо, що документація буде LMA-based. Да? Тобто це означає, що вона буде базуватись на формах LMA. Те, що вона базується на цих формах, не означає, що вона, що ці форми є там суперстандартом, кожного разу все одно проводяться перемовини і багато чого змінюється. Але ці форми є такою початковою точкою, і тому через їх стандартизацію важливо, щоб для клієнта часто важливо, щоб юристи знали ці форми, знали стандарти, які існують на ринку, відповідно, знали, що може бути змінено, а що не може бути змінено, що, наприклад, там іноземні банки ніколи не приймуть. Бо це ми стикалися з таким, що якісь стандартні положення, наприклад, по факту, що там боржник має компенсувати якісь податкові втрати кредитора через український податок на доходи нерезидентів. І ось боржник казав, що це податок кредитора, я не буду нічого відшкодовувати. У нас був цей кейс, до речі, на минулому заході. Але штука в тому, що відшкодування податку на доходи нерезидента кредитором – це стандартна вимога, і ніколи жодний кредитор на це не погодиться. Тому, коли ось в нас, це було давно, але був це один з таких випадків, коли позичальник або його юристи починають наполягати, сперечатись і спорити з приводу якихось положень, ну, там, де це тупік просто. І це, відповідно, призводить до витрачання коштів, до додаткового часу і так далі. Да? Тому, коли юрист досвідчений, він завжди там на коментар позичальника, що давайте там це приберемо, да, він каже, це стандартно, ну, туди навіть не варто йти. Ось, це зберігає час і кошти всім сторонам. Крім того, стандартизований характер вимагає від нас, як юристів, знання цих підходів, концепцій, складових цього договору і здатності обговорювати їх, навіть коли у вас ще нема договору. Да? І часто, наприклад, коли починаються обговорення з клієнтом якихось умов транзакції, коли вам кажуть, що будуть стандартні дефолти, або стандартні reps and warranties, або стандартні там undertakings для таких видів транзакцій, ви відразу маєте плюс-мінус розуміти, де що буде, той самий там gross-up, або там security agent якийсь, да, там що буде. То коли ви знайомі з підходами, де що розташовано, ви, відповідно, вже розумієте і можете це обговорювати з клієнтом навіть до того, як ви отримали там проект договору від іноземних юристів. І нарешті, звісно, концепції цих кредитних договорів, вони обговорюються в будь-яких, ну, зустрічаються і обговорюються в великій кількості там інших транзакцій, все, що стосується там корпоративних фінансів, корпоративної практики, да, там всюди ви стикнетесь тему, що там з тим, що хтось буде казати, що щось в нього якась дія призведе до дефолту по його кредитам, да, або там щось ще, або це буде порушувати якісь інші положення. Да, відповідно, ви відразу, навіть якщо ви не працюєте в банківській фінансовій практиці, буде корисно, якщо ви будете розуміти, що означає, що щось призведе до дефолту, до проблем дефолту по кредитам. Так, значить, далі. По тому, що в нас сьогодні відбувається. Як ви бачите, в нас сьогодні буде все складатися з 6 частин. Значить, десь посередині, напевно, да, у нас буде перерва. Подивимось по часу, якщо що, будемо прискорюватись або сповільнюватись. Значить, спочатку я зроблю невеличкий вступ, особливо з урахуванням того, що я так розумію, що деякі люди перший раз у нас. Там я розповім про коротко зовсім, пройдусь по кредитуванню і сторонам і так далі. В другій частині вже перейдемо до безпосередньо кредитного договору. Зробимо такий, знову ж, загальний огляд структури, сторін, та вже перейдемо до певних положень, які стосуються отримання та погашення кредиту, їх особливості, про що там йдеться. Далі, в третій частині будемо обговорювати
обслуговуючи платежі, так звані, да, це проценти, процентні платежі, комісії і там деякі додаткові відшкодування, які покладаються на боржника. Четверта частина, ось там вже пройдемось по reps and warranties, undertakings, events of default, тобто це, по суті, те ядро, да, яке викликає найбільшу кількість обговорень, да, бо там містяться всі обмеження на діяльність позичальника, якісь підтвердження, які від нього вимагаються. Ну і, власне, events of default – це ті випадки, коли, коли позичальнику доведеться повертати кредит достроково. Так, в п'ятій частині трохи зачепимо адміністративні положення, зовсім коротко по них пройдемось, просто щоб ви розуміли, що там є. І зупинюсь трохи детальніше на агенті із забезпечення, бо там є цікаві концепції, які теж варто знати, якщо ви будете працювати з кредитними договорами в контексті, українському контексті забезпечення кредитного договору. Ну і зрештою закінчимо правом, що застосовується, та вирішення спорів. Це, знову ж таки, цікаве положення. Там ми пройдемось по тому, там, яке право загалом застосовується і які там особливості в частині вирішення спорів, які там можуть бути структури, які форми і так далі. Тоді, так що є питання, то кажіть, по формату скажу, що у нас не буде якогось спеціального особливого блоку для питань, тому якщо будуть питання або коментарі, зауваження, там підніміть якось обозначитись, да, підніміть руку і по ходу будемо задавати. Тому якщо на зараз нічого нема, погнали. Окей, тоді вступ. Да? Коротко розкажу про фінансування, взагалі види фінансування, з яким ми стикаємось. Ви розумієте, всі плюс-мінус розуміють, в чому полягає сутність позики, кредиту? Да? А хтось може сказати так коротко? Ну, ми, типу, ми можемо передати якусь частину грошей, тимчасове користування з якби поглядом в майбутнє, що сторона, якій ми віддали, якби позичили кошти, віддасть нам таку суму і плюс якийсь відсоток. Да. Окей, да. Ну це дуже поетично, з поглядом в майбутнє і так обнадійливо. Але загалом так, да, якщо спростити, то хтось позичає комусь кошти. Да, це може бути з боку, ну окей, по сторонам ми потім пройдемось. Тобто позичаються кошти на певний час або на певних умовах. Це поворотна історія, тобто кошти мають позичальник повернути, і за це сплачуються якісь відсотки. З точки зору типів кредитів або позик, які в нас бувають, це класифікація по параметрам надання та погашення. Committed facility, тобто це зазвичай банківські договори. В чому особливість? Да? В тому, що банк зобов'язується надати кошти в позику позичальнику. Тобто в нього є цей обов'язок зробити це після там виконання певних умов або настання певного часу. Uncommitted facility, ну, тобто це вже є договір, да, і банк має такий обов'язок. Uncommitted facility, коли договір є, але обов'язку у банка немає. Тобто договір у нас є якийсь там рамковий, що там позичальник може приходити і просити надати йому позику, але у банка немає якогось певного обов'язку надати в певній сумі позичальнику кредит. Тобто це вже вирішується кожного разу, коли запит надходить. Щодо параметрів погашення, це строковий з поверненням на вимогу і револьверна кредитна лінія. Строковий, зрозуміло, коли в нас є певний строк, рік, два, три, через який позичальник має це повернути. Кредит з поверненням на вимогу – це коли кредит наданий і позичальник зобов'язаний повернути його банку на вимогу банку. Тобто банк може, власне, будь-який час сказати «повертай». І позичальник має повернути. Ну, там є певний період, але загалом на вимогу. Револьверна кредитна лінія – це від слова «револьв», тобто поновлювальна, да, напевно, вона також може називатись. Тобто це кредитна лінія, яка, в якій існує певний ліміт, там, наприклад, там, 100 мільйонів доларів, і позичальник отримує якусь суму,
потім, ну, наприклад, там, він, якщо він отримав всі 100 мільйонів, позичив, да, потім повернув її, і може знову їх переотримати. Тобто в нього є кредитний ліміт 100 мільйонів, і ту частину, яку він не вибрав або погасив, він може періодично отримувати далі. Найчастіше ми стикаємось з цих, ось цих параметрів з committed facility, тобто коли є обов'язок за виконання попередніх умов надати, і строкові кредити. Ось ці, вони дуже-дуже нечасто зустрічаються. Мета кредитування, знову ж таки, бувають різні... Різні ситуації, різні транзакції, і, в принципі, поділяється з точки зору в контексті мети кредитування, можна виділити там acquisition financing, тобто коли позика надається на придбання якогось активу. Тоді там є певні особливості, прив'язка умов до параметрів цього активу, який придбавається, і додаткові обмеження. Bridge financing, так зване проміжне фінансування, тобто коли це позика, коли позичальник планує, яка потрібна на деякий проміжний такий час, да, коли позичальник планує, наприклад, випустити облігації на ринку, але для того, щоб перекрити період підготовки, да, йому потрібно отримати якесь проміжне фінансування. Да, і тому цей bridge financing, він зазвичай такий коротший по строках, легший, напевно, по умовах, і там є обов'язок його погасити з надходжень, які будуть отримані з цього основного потім фінансування. Ну, рефінансування зрозуміло. Якщо в мене є якась заборгованість існуюча, на ринку знизились процентні ставки, тобто в мене зараз по кредиту ставка, я позичальника маю на увазі, в мене зараз по кредиту ставка там 15, а зараз там інші банки пропонують 10, я йду в інший банк, кажу, видай мені нову позику під 10, за її рахунок погашаю теж під 15 і економлю на подальші відсотки. Торговельне фінансування, trade finance, це фінансування, яке отримується під для цілей укладання якогось торговельного контракту, експортний, імпортний, ось таких торговельних операцій. Тобто, коли, наприклад, я, як це може бути як з боку постачальника, так і з боку покупця. Тобто, якщо я покупець і мені потрібна... Я хочу придбати якесь там обладнання чи щось більше, да, я тоді, ну, але в мене немає коштів для того, щоб оплатити це відразу, я можу взяти позику під цей конкретний контракт у банка, який профінансує це. Тобто, ну, умовно кажучи, це там купівля в кредит, але в корпоративному світі, особливо в міжнародних транзакціях, це більш така складна історія. Тобто, там банк тоді більш уваги приділяє, власне, тому, що фінансує, що купується, є додаткові обов'язки з приводу цього. Кошти позичальник, не, як правило, не отримує сам, да, а банк напряму надає позику шляхом сплати напряму постачальнику і так далі. Да? Тобто, там є такі свої особливості. Ну і з точки зору особливостей прав кредитора, в нас є загальне корпоративне фінансування, проєктне фінансування, фінансування з обмеженими вимогами. Загальне корпоративне фінансування – це більшість фінансових проєктів, напевно, ну окей, значна кількість. Да? Коли, в принципі, банк надає позику просто на... Ну, це, так зване там balance sheet financing, да, коли банк просто дивиться на фінансовий стан позичальника, надає йому позику на якісь загальні корпоративні цілі, і потім це справа вже позичальника, які проекти з цих коштів він буде фінансувати. Проектне фінансування – це коли фінансується якийсь конкретний проект, воно складніше з точки зору структурування і юридичних особливостей. Тобто особливість там в чому? Що ось проект, наприклад, якийсь там завод. Да, і фінансування надається на умовах, що повернення цієї позики буде відбуватись виключно там з надходжень від бізнесу цього заводу, коли він побудується. Тобто ти не можеш піти і, ну, він структурується таким чином, що кредитор не може піти і вимагати повернення за рахунок якихось інших надходжень від іншого бізнесу групи. Ну, фінансування за межними вимогами, limited recourse financing, коли
знову ж таки, вимоги кредитора обмежені якоюсь певною структурою. Да? Ми часто це зустрічаємо в випусках єврооблігацій українських банків і деяких державних компаній, коли вони структуруються через проміжну компанію, так звану спеціальну компанію або Special Purpose Vehicle. І ця компанія залучає фінансування від третіх осіб, надає його за позикою сюди банку українському або державній компанії. І відповідно ці вимоги третіх осіб до цієї компанії, вони обмежені тільки тими сумами, які вона отримає від банку. Да? Бо вона є посередником, і тому створюється такий limited recourse financing. В принципі, всі ці три види, ми часто з ними спрацюємо. Так, коротко, знову ж таки, я обіцяв, але вийшло не дуже, тому тут коротше будемо. Сторони фінансування, в нас можуть бути двосторонні кредити, і коли є в нас позичальник і кредитор. І багатосторонні, да, ось ці дві останні, це багатосторонні кредити, коли в нас декілька кредиторів. Різниця між club loan і syndicate loan полягає просто тільки в тому, що club loans – це загалом такі обмежена кількість банків, які, наприклад, банки, з якими позичальник має хороші відносини, і там їх 2-3 може бути. Syndicated loan – це коли більша кількість банків, вони збираються там за якимось принципом не по відносинах, а з тими, хто готовий брати участь, і відповідно там можуть бути особливості з точки зору взаємовідносин між кредиторами. Але загалом да, ми працюємо і з двосторонніми кредитами, і з багатосторонніми кредитами. По інших типах фінансування. Суверенне фінансування, фінансування з підтримкою експертного агентства і Acceptance Credit Facility. В принципі, це такі особливі види фінансування. Вони значної відмінності не мають з точки зору документації, але ми, напевно, працюємо з ось першими двома, тобто суверенне фінансування, тобто це коли держава Україна залучає позику в цьому випадку. Ми часто працюємо на цих проєктів з боку кредитора, з боку іноземних банків, там урядів, ось Канада активно фінансує, там хто Нідерланди надавали кошти, Франція. Фінансування за підтримки експертного агентства також. Ми працюємо над декількома іноземними експертними агентствами, які, по суті, їх участь полягає в тому, що вони або надають кошти напряму, або видають гарантії. Так, це ми, в принципі, я думаю, що можемо пропустити, тому що це основні сторони кредитування. Да? Позичальний кредитор, всі плюс-мінус розуміють, типи, які можуть бути приватні, державні, банки, держава сама. Кредитори також плюс-мінус все, всі випадки або приклади, я думаю, очевидні, тут пояснювати додатково нічого не треба. Так, на чому я хотів зупинитись ще окремо, це в контексті кредитного договору, да, це процес фінансування, бо це важливо. Ось, в принципі, ось так виглядає процес фінансування. Починається все з так званого термшіта. Термшіт, хтось знає, що таке термшіт? Це ні? А? Так, так. Майже. А ви сказали ще раз, що? Попереднє визначення умов. Угу. А ви стикались з цим, чи ні? Ні? Чули, окей. Ну, в принципі, так, да. Ви були близькі. В принципі, term sheet – це такий короткий документ, я трохи згодом його покажу детальніше, де містяться основні умови майбутнього фінансування. Він не має обов'язкового характеру, там купа застережень є. Але це такий короткий документ, який містить попередню мову. Да. Тобто десь на цьому етапі залучають зовнішніх юристів для того, щоб
проводити переговори. Тобто після підписання термшита починається вже основна робота з підготовки документації, кредитного договору, договорів забезпечення, і ось це позначено тут як там переговори щодо детальних умов документів. Коли документація погоджена, сторони відповідно її підписують, да? І в нас настає етап підписання. Підписання ще не означає те, що кошти будуть надані, бо кредитний договір містить, наприклад, кредитний договір може бути не єдиним документом, який потрібен для фінансування. Можуть бути додатково необхідні договори забезпечення, застави, іпотеки, поруки і так далі. Можуть бути ще додаткові документи, які вимагаються від позичальника або там інших осіб, які на його стороні виступають. Є певні платежі, там комісії, які необхідно сплатити. Тобто кредитний договір на цьому етапі підписання, він встановлює певну рамку взаємовідносин, да, встановлює обов'язки сторін до отримання до можливості отримання фінансування. І після того, як фінансування може бути отримане. І ось протягом цього періоду виконуються так звані попередні умови, да, conditions precedent. Ми потім про них ще додатково поговоримо. Після того, як все це виконано, відбувається closing, закриття. Тобто це означає, що всі умови, які банк ставив до позичальника для надання фінансування, вже були виконані. Тобто банк, по суті, готовий надавати фінансування, коли позичальник попросить. І, відповідно, недовго після закриття, як правило, це може бути там день в день, може бути трохи згодом, відбувається вибірка або отримання кредиту. І все, і потім починається, власне, життя кредиту і кредитного договору, обслуговування, погашення. І ось, в принципі, ось звідси, ось тут, напевно, це основна частина таймлайну, основна частина життя кредиту, яка регулюється кредитним договором. Ще хотів тут окремо звернути вашу увагу на ось цю сіреньку зону, яка називається availability period. Я зараз коротко скажу, що це, щоб потім було зрозуміліше в рамках кредитного договору. Тобто після підписання, чому в нас йде така розбивка? Підписання, закриття і потім вибірка. Тому що коли банк підписав, банк і позичальник підписали договір, да, банк, він, в нього нема десь там в якомусь там в кишені або десь в ящику цієї суми коштів. Да, він не тримає ці кошти готовими для позичальника, бо банк всі залучені, не всі, а там, окей, я зараз дуже наближено скажу, да, але він намагається максимально всі кошти, які в нього є, використовувати для того, щоб на них заробляти. Відповідно, після того, як підписується на кредитний договір, банк, він резервує певну частину, цю частину коштів під цей кредит. Він, звісно, не тримає всю частину коштів весь цей період, але робить певні, заходи, вживає певних заходів, бо він розуміє, що позичальник в нього там після виконання певних умов не прийде до нього за цими грошима. І це резервування, воно створюється на певний період, який називається availability period, тобто період доступності коштів. Тобто коли позичальник може за умови виконання всіх там вимог, які до нього ставляться, прийти до банку і вимагати, щоб банк йому надав кошти. Коли цей availability period закінчується, все, незалежно від того, що позичальник виконав всі умови, незалежно від того, що він там частину якихось коштів вже отримав, частину ні, все, що він не отримав, згорає. Тобто він далі отримати не може. Тепер щодо документації. Да, це виглядає як якийсь шпигунський документ, але це термшіт. Він зазвичай не без цих без чорних блекаутів, але тут була просто певна інформація. Ви розумієте, конфіденційна інформація. Тому ось, в принципі, ось так він виглядає. Да? Як ви бачите, що